Зараз розглянемо дуже специфічний модуль, в якому все не так, як з усіма іншими модулями. От. Це модуль 2 в степені n. Ну, з модулем 2 в степені n все непросто. Згадайте, що в нас була теорема Ойлера, скажімо, та чимала теорема Ферма для простих непарних чисел і окремий їх варіант для модуля 2 в степені n, тому що там все ставало зовсім не так, відповідно. От, специфіка викликана декількома речами. По-перше, що двійка – це єдине парне просте число. По-друге, що за модулем 2 у вас немає додавання і віднімання як різних операцій, бо воно фактично одна і та сама операція. От, і ми її можемо взагалі позначати символом XOR. От. І через це багато всіляких речей, які не можна просто взяти і перенести з загальної теорії для інших простих модулів. Так, ми тут почнемо з яких речей. Да, значить, нам знову таки треба розв'язувати рівняння x квадрат співставно з a за модулем 2 в степені n. От. Ну і перший випадок, значить, розглядаю його окремо, тому що іноді такі штуки виникають. От, хоча воно, здається, не дуже повинно відповідати нашій теорії. Да? Нехай у вас а – це парне число. Значить, чому поганий випадок? Тому що парне число не взаємно просте з модулем. Да? Вони на двійки обидва поділяються, щонайменше. От, відповідно, за означенням, таке число не може бути квадратичним лишком. От. Але ситуації, коли треба здобувати такі корені, також виникають. У нас і в попередніх випадках. Тобто я окреслив тут, що а не дорівнює нулю, але коли а дорівнює нулю, такі випадки також є. І вони розв'язуються також із загальною теорією, просто там розв'язків може бути дуже багато відповідності до модулів. Так, ну тут насправді відносно просто. Значить, якщо а парне число, ну представимо а у вигляді 2 в степені s помножити на d, де d не парне. І тоді, якщо у вас ось це s також є непарне, то дане рівняння не має розв'язків. От. А якщо S парне, то A квадратичний лишок за модулем 2 в степені n. Не можна писати квадратичний лишок, вибачте. Є більш загальний термін квадрат. Я нагадаю, квадратичні лишки взаємно прості з модулем, а тут, очевидно, воно не взаємно просте. Так от, буде воно взаємно простим, буде воно квадратом за модулем 2 в степені n, тоді тільки тоді, коли d буде квадратичним лишком за модулем 2 в степені n-s. От, а корені, відповідно, ну, треба на 2 в степені s помножити і все. Так. От. Тобто, якщо у вас є тут 2 в парному степені, ну, просто редукуйте ваше співвідношення. Да, у вас x також повинен бути парним і ділитись на відповідну степінь двійки. От. І воно просто все редукується, ділите аргументи і модуль на 2 в степені s і одержите те ж саме рівняння з іншою правою частиною, вже не парною, що добре. От. Ну і модуль буде також степінь двійки, але іншим. От. Тому це випадок парності. Та що ж? О, більш стабільно. Ну, фактично, нам треба розглядати лише випадки, коли А є непарним числом. Тобто, ну, дійсно, коли це буде кандидат в квадратичні лишки.
Значить, непарне число, ну, відповідно, а тоді взаємно просте з модулом. Так, що це нам дає? Що це нам дає? Значить, ну, перша проблема модулів степені двійки. Завжди є два окремих випадки. Випадок перший, коли n дорівнює одиниці. У вас співвідношення x квадрат співставно з a за модулем 2. От. Ну, якщо a не парне, то a за модулем 2 – це одиниця. І звідси буде один розв'язок вашого рівняння. А саме x дорівнює 1. Що знову-таки відрізняє модуль 2 від всіх інших простих модулів? Там рівняння x квадрат дорівнює 1 за модулем p завжди має два розв'язки – плюс 1 і мінус 1. Але за модулем 2 плюс 1 і мінус 1 співпадають, тому розв'язок тільки один. Запам'ятали. Йдемо далі. Нехай n дорівнює 2. Так, у вас рівняння x квадрат співставно з a за модулем 4. Значить, ну що, дивимось. Якщо у вас а не парне, то а це або одиниця, або трійка. Одиниця в квадраті – це буде одиниця за модулем 4. Трійка в квадраті – це буде скільки? 9. Це буде також одиниця за модулем 4. Тобто єдине непарне число за модулем 4, з якого можна здобути корінь, це одиниця. З трійки корінь здобути не можна. От, відповідно, дане рівняння буде розв'язуватись лише тоді, коли а – це число виду 4k плюс скільки 1. Так? Тобто рівняння має розв'язки. Рівняння. Значить, тоді то тільки тоді, коли а це одиниця за модулем 4. Так. І ці розв'язки це x, ну, фактично плюс-мінус 1 за модулем 4. От. Так. Так, ну, тут, я сподіваюся, питань нема, але якщо вони є, то саме час їх задати. Так, мовчите. Добре, сподіваюся, що тут дійсно питань нема. А от тепер починається найцікавіше. Да, тому що від 2 в кубі і вище, там вже починає працювати певна загальна теорія. Є така специфіка знову-таки. Значить, знову-таки дивимося, що буде при модулі 8. Знову, яке значення приймає а? Тут це буде або 1, або 3, або 5, або 7. Дивимось, чому можуть дорівнювати квадрати. Так? Значить, одиниця в квадраті – це одиниця за модулем 8. Трійка в квадраті – це 9, і це також одиниця за модулем 8. 5 в квадраті – це що там, 25, і це також одиниця за модулем 8, бо там 24, так найближче. І нарешті 7 в квадраті – це 49, і це також одиниця за модулем 8,
Оскільки що там 48, да, 6 на 8 найближче. Тобто єдине число, з якого можна здобути корінь за модулем 8, це одиниця, і цих коренів буде одразу 4 штуки. І оце перше, що радикально відрізняє даний модуль від інших простих модулів. По іншим простим модулям, якщо корінь здобувається і у вас не виражений випадок, то коренів буде 2. Ну, там плюс х, мінус х, так? Тут коренів буде 4. Причому ці корені відносно нетривіальні. Так. Ну і відповідно, ми пишемо, да, що рівняння має розв'язки. Тоді та тільки тоді, коли А співставно з одиницею за модулем 8. Так. І цих буде розв'язків 4 штуки. Так. Тобто х, власне, це буде будь-яке непарне число за модулем 8. Мя? Мя. Це поодинокі мя. Да. Окей. Тепер дивіться, що буде, якщо у вас більше степені. Так, не перемикаюся на наступну дошку. Коли n більше або дорівнює 3. Значить, маєте ви рівняння, що x квадрат співставно з a за модулем 2 в степені n. Значить, якщо у вас є рівняння за певним модулем, то для будь-якого дільника цього модуля це рівняння також буде справедливим. Значить, звідси випливає, що у вас повинно бути і справедливим рівняння х квадрат співставно з а за модулем 8. От. Звідси випливає, що наше останнє твердження, та, про те, що це рівняння має корені, тоді тільки тоді, коли а це одиниця за модулем 8, воно справедливе для всіх старших модулів. От. Тут питання, чому тоді не редукувати до 4 чи до 2. От там, ну ось в цих зовсім малих модулях, ми починаємо втрачати інформацію. Через те, що ну, десь мінус одиниця співпадає з плюс одиницею, десь, значить, ну ось ці. Тут фактично ось ці числа, да, це плюс-мінус 1 і плюс-мінус 3. За модулем 4 це однакові числа, знову таки, так? Бо там 3 це мінус 1, відповідно, ці множини починають співпадати. Тобто, якщо ви зробите дуже сильну редукцію до дуже малого модуля, там це все починає як це, накладатись одне на одне і сцементовуватися. Модуль 8 вже дозволяє робити ось цю структурну відмінність. Тому редукуємо до 8. От. Значить, відповідно, критерії розв'язуваності. У вас А повинно бути одиницею за модулем 8. От. І тепер ми покажемо, що насправді для будь-якого модуля 2 в степені n і будь-якого а, яке підпадає під цю штуку, у вас корені будуть існувати. Значить, ну, дивіться, що ми робимо. Це у нас перше зауваження. Друге зауваження. Ну, x квадрат співставно з а за модулем 2 в степені n. Ну, за означенням, да, це означає, що у вас існує таке число k, що x квадрат дорівнює а плюс 2 в степені n помножити на k. І оскільки а не парне, да, у вас фактично а дорівнює 1 плюс 8b, так, і воно непарне.
О, значить, x у вас повинен бути напарник. Ну, давайте напишемо x, да? А розв'язок нашого рівняння. Якщо він існує. Непарне. Ну, за модулем 8 ми всі 4 розв'язки – це непарне число. Так? От. За іншими модулями, ну, вони також повинні бути непарні. І тепер давайте робити також піднесення. Але, чому ми не можемо застосовувати ось цю загальну теорію? Тому що похідна від x квадрат, функція 2x, за модулем 2 завжди дорівнює нулю. І фіг вам, а не красивий перехід за лемою Гензеля. От, воно просто перестає все працювати. Воно вироджується і починаються, відповідно, ці випадки, які дуже неприємні. Але при цьому, оскільки у вас конкретна функція, її можна проаналізувати окремо і побудувати альтернативний алгоритм пошуку коренів. Ну, зокрема, з цього підйому по степенях. От, значить, дивіться, який алгоритм. Що ж в мене зі словами то? Значить, нехай xk, да, це розв'язок рівняння. Тут став у нас а за модулем 2 в степені k. Так, в мене літер вже не вистачає латинської мови. Значить, що ми тоді говоримо? Що тоді xk в квадраті, тепер вже звичайне дорівнює а плюс 2 в степені k помножити на якесь t, так? Ну і це t ми можемо виразити як xk в квадраті мінус а поділити на 2 в степені k. От, а далі які ситуації? Значить, якщо у вас t парне число, то у вас xk в квадраті буде співставно з а за модулем 2 в степені k плюс 1. Ну, тому що воно ось тут 2 в степені k, і ще парне t – це ще плюс 1 двійка. І якщо ви візьмете за модулом 2 в степені k плюс 1, ну ось цей домішок зникне і залишиться, що xk співставно з a. От, і відповідно ми можемо покласти xk плюс 1, ну, просто старе значення xk. От. Якщо ж t не парне число, то покладемо xk плюс 1, значить це буде xk плюс 2 в степені k мінус 1. І тут, власне, чому нам потрібно редукувати не більше, ніж до 8, да, до 3 степені. Да, от. Бо інакше тут починаються спецефекти з цим підйомом. Значить, дивіться. Поклали. Давайте подивимось, чому дорівнює xk плюс 1 в квадраті. Значить, це буде xk в квадраті. Давайте спочатку так.
мінус 1 в квадраті. Тепер розкриваємо дужечки, буде у вас xk в квадраті плюс 2 помножити на 2 в степені k мінус 1 помножити на xk. І плюс що? О, плюс 2 в степені 2k мінус 2. От. Але xk, ось воно, беремо сюди, підставляємо. Маємо, що це буде а плюс 2 в степені k, а то буде t плюс xk, і плюс 2 в степені 2k мінус 2. І тоді що я кажу? Що ось ця штука точно поділяється на 2 в степені k плюс 1, тому що 2k мінус 2 більше за k плюс 1, якщо k 3 і вище. А ось ця штука, вона поділяється на 2, тому що це сума двох непарних чисел. У вас t непарне за припущенням, а xk непарне, тому що розв'язки є непарними. Так? Тобто це сума двох непарних. І відповідно цей вираз, він буде співставний з а за модулом 2 в степені k плюс 1. Ну от, власне, ми побудували алгоритм піднесення. Значить, дивіться, у вас є якийсь розв'язок за модулом 2 в степені k. Так? Обчислюєте ось цю шнягу. Пам'ятаєте, знову-таки, ця шняга і тут була. Так? Тільки в трішечки іншому контексті. От. І в залежності від того, це число t буде у вас парним чи непарним, ви або просто нічого не робите, або додаєте половину попереднього модуля. Так? Ні, половину. Ну, це половина від 2 в степені k. От, і переходите до наступного модуля, і виявляється, цього достатньо, щоб перетворити корінь. От. Ну, відповідно, що? Починаєте з 8, за модулем 8 у вас будуть 4 корені, так? Берете один корінь, наприклад, одиницю, і починаєте її підносити до старших степенів двійки. От. На кожному кроці, власне, от треба тільки ось ці штуки обчислювати і дивитись, парні видні чи не парні. От. Приклад буде, але зараз питання на рівні алгоритму. Чи вам все зрозуміло? Ну, дайте мені якісь сигнали. Так. Так, окей. Вірю в вас. Але є одна маленька проблемка. Якщо ми розглядали звичайні поліноміальні рівняння за непарними простими модулями, там кожен корінь за модулем p перетворювався у корінь за модулем p в степені альфа. І ці корені були в певному сенсі незалежними, і, відповідно, вони завжди давали різні результати. Тут так не працює, через те, що тут корні є залежними. Значить, давайте. Приклад. Да? Значить, розглядаємо x квадрат дорівнює 1 за модулем 16. Де це в мене цей приклад, да? От. Значить, у вас, якщо взяти x квадрат дорівнює 1 за модулем 8, ну, значить, розв'язки будуть значить, 1, 3, 5 і 7. Так? От. Якщо ви тепер обчислите t, яке дорівнює x1 в квадраті мінус 1 поділити на 8, значить, ну, тут буде 0, значить, тут 3 в квадраті мінус 1 на 8 – це одиниця, тут
Значить, 25 мінус 1 – 24, поділити на 8 – це 3. І тут 49 мінус 1 – 48, тут 6. Да? Значить, бачите, що тут типу парне, непарне, непарне і парне. От. І тому, коли ви будуєте тепер х2, значить, для парних t треба просто переписати той корінь, який був, а для непарних треба додати, що? Так, тільки давайте це не х1, це насправді х3, бо тут 2 в третьому, а тут відповідно х4. От. Тобто у вас х4 буде або х3, так, або х3 плюс 2 в квадраті. Так. В залежності від того, те парне чи не парне. Ми маємо які корені. Значить, якщо х3 дорівнює одиниці, парне t буде х4 одиниця. Значить, тут трійка t не парне, значить буде 7. П'ятірка і тут t не парне, значить 5 плюс 4, скільки? 9. Так. От. А коли х3 дорівнює 7, 6 парне, значить бац, і у вас знову 7. І маємо що? Що корінь 7 повторюється двічі. А корінь 15, який це мінус одиниця за модулом 16, ну, взагалі відсутній. От. Це неприємна особливість, яка каже нам, що ми не можемо просто взяти 4 різні корені за модулом 8 і їх окремо підняти кожен до модуля 2 в степені n і одержати всі корені. Значить, нам треба робити те, що ми робили для модуля по степені альфа. Значить, там коренів завжди 2, і другий корінь – це мінус перший. Тому нам не потрібно піднімати обидва, треба знайти один, а другий знаходиться автоматично. Так само нам треба описати всі корені за модулем 2 в степені m. І тоді нам достатньо буде знайти один і через нього виразити усі інші. Ну, це виявляється достатньо просто зробити. От. Ну, давайте спробую сюди вписатись. Значить, нехай у вас х квадрат співставний з а за модулом 2 в степені n. Так, х це розв'язок. І треба знайти усі інші розв'язки ігрек. Значить, що ми кажемо? Ну, то фактично у вас буде рівняння х квадрат співставно з y квадрат за модулем 2 в степені n. Так. От. Або іншими словами, ну, у вас ось цей вираз х квадрат мінус y квадрат, ну, повинен поділятись на 2 в степені n. Або знову таки x плюс y на x мінус y повинно поділятись на 2 в степені n. Але у вас і x, і y є непарними числами. Ми з цього починали, да, у нас для непарних а розв'язки всі також є непарними. От. І тому ось ці дужки і x плюс y, і x мінус y не можуть поділятись на 4 обидві. Значить, по-перше, це парні числа, але не поділяються на 4.
одночасно. А чому? Тому що інакше їх сума яка дорівнює 2х, поділяється на 4. А це неможливо, тому що х не парне. От. І фактично звідси що ми маємо? Що тоді значить, у вас або х плюс y поділяється на 2, а х мінус y поділяється на 2 в степені n мінус 1. Ну, тому що в добутку вони повинні поділятися на 2 в степені n. От. А інший розподіл двійок між ними неможливий. Ну, як сума або різниця непарних чисел, вони обидві парні, але обидві не можуть поділятися на 4. Тому одна дужка ділиться тільки на двійку, а інша на все інше. Так? Значить, або у вас навпаки, так, x плюс y поділяється на 2 в степені n мінус 1, а x мінус y поділяється на 2. От. Ну і те, що воно на 2 поділяється, нам не цікаво, тому що це випливає з того, що воно обидва непарні, а цікаво нам саме ось це. Так, тому що з цього одразу випливає, що y може приймати які значення? X мінус x, x плюс 2 в степені n мінус 1 і мінус x плюс 2 в степені n мінус 1. І це 4 єдині можливі корені з будь-якого числа за модулом 2 в степені n. Ну, ще раз, чому, я не знаю, треба проговорювати чи не треба, але якщо y дорівнює x, то x мінус y – це 0, 0 на що завгодно ділиться, так? Якщо y дорівнює мінус x, то x плюс y – це 0 ділиться на що завгодно. Так? От. А якщо ось ці дві штуки, це якраз, щоб тут ліворуч з'являлись там 2 в степені n мінус 1, яке також поділяється на 2 в степені n мінус 1. Наступне число, яке поділяється на 2 в степені n мінус 1, це 2 в степені m. А це 0 за нашим модулем, тому такого числа в нас не виникне. Тому в нас буде лише 4 випадки. От, як можна y через x виразити, щоб хоча б одне з цих співвідношень виконувалося. От. Ну і фактично з цього ми тепер маємо алгоритм, як шукати квадратні корені за модулем 2 в степені m. Значить, ви берете за модулем 8, перевіряєте, що там a буде одиничкою, берете перший ліпший корінь за модулем 8, я рекомендую одиницю, піднімаєте її за ось цим алгоритмом до потрібного вам 2 в степені n, а далі виписуєте через ось це співвідношення всі інші корені. Ну, давайте якийсь приклад в мене виписаний. Х квадрат співставно з 9 за модулом 32. А Боже, тут корені плюс-мінус 3. Так, але не тільки. Тому що коренів буде 4. От. Ну що, починаємо. Да. Покладаємо, що там k дорівнює 3. Так, у вас 9, це буде одиниця за модулем 8. От, значить, розиск є. Ну і беремо x3 дорівнює 1. Я ж кажу, перше ліпше, одиниця нічого не гірше за всі інші. Переходимо до чого? До k дорівнює 4. Так, значить, ми повинні порахувати t.
Ось це, так? От. Ну, я їх буду, мабуть, також індексувати, щоб не плутати один між собою, так? Тобто там число Т3, яке дорівнює Х3 в квадраті мінус А, поділити на 8. Значить, в нашому випадку це буде одиниця мінус 9 поділити на 8, це буде мінус 1. Воно непарне. Тому Х4 треба взяти Х3 плюс 2 в квадраті. Тобто це буде 1 плюс 4, тобто це буде 5. Ну і перевіряйте, 25 в квад... ну, то 5 в квадраті – це 25, і за модулем 16 – це 9. Працює поки що. Так, тут окремо це напишу, так. Да. Тобто поки що все правильно. Окей, їдемо далі. А далі, власне, К дорівнює 5. У нас якраз модуль 32. Значить, рахуємо знову Т. Буде Х4 в квадраті мінус А поділити на 16. Так, Х4 – це в нас 5, значить буде 25 мінус 9 поділити на 16. І бачимо, що це одиниця. Мі-мі-мі. Це знову непарне. Ну, значить, Х5 буде дорівнювати Х4 плюс 2 в степені 3. Так? От. І це буде, значить, що 5 плюс 8. І виходить 13. Тобто, маємо, що тоді, ну що там, 13 в квадраті, це буде 9 за модулом 32. От. А усі корені, давайте їх випишемо. Да, ну фактично це буде що? Це буде плюс-мінус 13 і плюс-мінус 13 плюс 16, да, плюс половина модуля. От. Тобто це буде 13, мінус 13 з модулом 32, 32 мінус 13, 20, 19. Значить, 13 плюс 19, боже, плюс 16, да, це 29, і мінус 13 плюс 16, це 3. О, наше 3. От. Тобто це 13, мінус 13, 13 плюс 16 і мінус 13 плюс 16. А 29 – це ще мінус 3 на доданок, так? За модулом 32. От, власне, всі 4 корені, які знайшлись. Тобто, бачите, да. Питай. Пробачте, забув руку підняти. А як ще раз ми отримали 19? Ну, мінус 13 за модулом 32. А, все, зрозумів, дякую. Тобто це ж все за модулом 32, так? От, ну і насправді те, що у вас корень, ну, ще раз, якщо у вас рівняння х квадрат дорівнює чомусь, то мінус х квадрат, ну, мінус х в квадраті, точніше, також буде дорівнювати чомусь. Так? Тому корені тут повинні групуватись на плюс-мінус. Ну, от єдине, що відрізняє модуль 2 в степені n, те, що ну, там нетривіальна конструкція виходить. Так? Що за звичайними простими модулями буде 2 корені, а тут 4. Тобто є нетривіальні корені завжди. От. І ну, це цікава штука. От. І далі, власне, у нас десь в околі 12-ї лекції, здається, там от просто структуру мультиплікативної групи за модулем 2 в степені n я розписую. От, там цікаво. Там дуже незвична структура, насправді. Якщо за простими модулями там фактично всі оборотні елементи утворюють циклічну конструкцію, тобто їх можна породити степенями одного взятого елементу. Тобто за модулем 2 в степені n так зробити не можна. Можна породити половину. А інша половина буде таким тіньовим відзеркаленням. От, зі знаком мінус. І тут така не біциклічна, як вона називається. Забув, як вона називається. Ну, коротше. Тобто там буде інша алгебрична структура просто в основі, тому все по-іншому виглядає. Так. М'я? М'я. Ну, добре.